Вітаємо. Уже 742 дні наші захисники та захисниці героїчно боронять державу та наближають перемогу України. У студії каналу «Рада» Андрій Сініцин та я, Ольга Бутко. Наша команда підготувала підсумковий інформаційний випуск марафону «Єдині новини» за середу 6 березня. Кортеж президента Зеленського та грецька делегація потрапили під обстріл в Одесі. Ворог знов гатить по Харківщині та Херсонщині. Які наслідки атак окупантів? Оборона рубежів, як армійці 81-ї аеромобільної бригади тримають позицію у районі Білогорівки на Луганщині. Завдяки чому останнім часом масово почали падати літаки окупантів? Та як це впливає на ситуацію на фронті? Розмінування Київщини, як сучасна техніка допомагає чистити нашу землю від залізяча окупантів? Далі ще стисло про головні теми випуску. Заглушити ворожий дрон. Як третя штурмова бригада застосовує реби, на які задонатили глядачі марафону «Єдині новини»? Включай! Екслос! І чому системи радіоелектронної боротьби такі важливі для фронту? Це щит, це той засіб, який захищає наші розрахунки. Без сигналів повітряної тривоги. Так прилітають снаряди у селищу Куцуруб на Миколаївщині. Бачимо навіть, як летить. Як за таких умов виживають люди і чому не їдуть у більш безпечні регіони? Дома саме найкраще. Вони працюють у ворожому тилу, вміють плавати зі зв'язаними руками і ногами. Їхні операції унікальні, а дії надлюдські. Як бійці спецпідрозділу «Артан» готуються до бойових виходів. Працюй! Дивіться ексклюзивний репортаж. Новий проект допомоги від Сполучених Штатів. Його готує Палата представників США, а розглядатимуть наприкінці березня чи на початку квітня. Україні потрібні ресурси, які є в цьому пакеті. Що гальмує процес та як затримка впливає на ситуацію на фронті? П'ятеро людей загинуло внаслідок удару росіян по Одесі. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Каже, ворог вдарив по портовій інфраструктурі міста. На жаль, маємо п'ятьох загиблих осіб та кілька поранених. Наразі тривають слідчі дії, встановлюються усі обставини цього чергового військового злочину з боку Російської Федерації. Росія завдала ракетного удару по Одесі саме в той час, коли там перебував президент України Володимир Зеленський. Там він зустрічався з прем'єр-міністром Греції Кіріакісом Міцотакісом. Візит політиків не анонсували з міркувань безпеки. Удар ракети зафіксували неподалік від перебування делегації. Ніхто із політиків не постраждав. Український лідер повідомив, що разом із грецьким прем'єром не тільки чули, але й бачили цей російський удар. Деталі уточнюються. Сторони обговорювали посилення безпеки у Чорному морі та підтримки Одеського порту. Зокрема, за результатами зустрічі підготують двосторонню угоду між Грецією та Україною. Саме не тільки чули, ми бачили сьогодні. А це відповідний удар. Ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Це говорить про те, що нам потрібно передусім захищатися. Краще всього це система протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що треба робити. Є весь план у наших партнерів. Ми потрішки посилюємось повільніше, ніж хотілося. Але, на жаль, це те, що є. Але те, що ми посилюємось щоденно, це також факт. Одеса є унікальним портом, і ці можливості треба використовувати. Я хотів би, щоб Греція розвивала можливості цього порту. В Афінах відбулася спільна конференція, де взяли участь 10 компаній. Наші порти перетворилися на хаби з перевезення вантажів, а Одеса є центром відновлювальних програм. Двох дітей та жінку прикордонники врятували з-під завалів у Боровій, що на Харківщині. Селище вдень обстріляли росіяни. Раніше повідомляли про загиблу людину та 7 поранених. За даними обласної військової адміністрації, вбитий 70-річний чоловік. Серед травмованих – 3 неповнолітних юнаків. На приватному подвір'ї загорілися гараж, господарча споруда та автівка.
з осколковими травмами та без житла. Під час сьогоднішнього обстрілу Херсона росіяни поранили 45-річну жінку та майже вщент зруйнували її оселю, повідомляють в обласній військовій адміністрації і додають. Дісталося також і Береславу, його атакували із безпілотників. Подружжя, яке на момент обстрілу знаходилося в оселі, отримало вибухові травми та контузію. Штурми не припиняються ані вдень, ані вночі. На Авдіївському напрямку наші військові щосили відбивають атаки противника, який продовжує тиснути. Серед бригад, які там воюють, і третя штурмова. Саме для них глядачі загальнонаціонального марафону «Єдині новини» донатили на РЕБ засоби радіоелектронної боротьби. Системи, що придбали, допомагають боротися з ворожими безпілотниками. Наша кореспондентка Софія Чолас тестувала українську розробку разом із військовими. Як працюють сучасні технології на фронті? Дивіться. Зараз я працюю з пілотами дронів третьою штурмовою. Оператор на машині, де є РЕБ, і будемо тестувати, чи зможе РЕБ посадити отакий дрончик. У цього дрона нині не бойове завдання. Він – мішень для цієї системи радіоелектронної боротьби. Включаю. Включай. Виключай. Якби цей дрон був ворожим, то впав би на землю. У нашого ж ще будуть справжні бойові завдання проти росіян. Конкретно ці засоби борються з зв'язком на ворожих FPV-дронах. Тобто цей засіб він зробить так, що ворожий FPV-дрон камікадзе при підльоті цього об'єкту втратить зв'язок, і ворог не зможе закінчити, виконати своє вогневе завдання. Придбати саме ці комплекси змогли за допомогою глядачів марафону «Єдині новини». Завдяки донатам бійці підрозділу ТЕРА, які тримають оборону на Авдіївському напрямку, замовили 10 засобів РЕБ ціною у $50 000. Командир підрозділу каже, цей відтинок фронту найскладніший. Тому такі системи тут потрібні. Хвиля за хвилею, штурми, якщо вони штурмують, не припиняються ні вдень, ні вночі. Техніка їде, вибухає, знищується FPV-дронами камікадзе і продовжує рухатися далі. Поки що не зрозуміло. Ну, вони закінчуються дуже активно, але не зрозуміло, скільки їх там взагалі. Замовили установки РЕБ в українського виробника. Я попросив їх зробити максимум, на який вони здатні. Вони кажуть, ну це буде машина рівня заміни, ну це буде пристрій, який ставлять на командно-штурмові машини, так, на яких там командир може бути присутній прямо на полі бою, на бронетехніці, на надважливій бронетехніці. Ми б таке на танк поставили. Я кажу, для мене життя моїх друзів, для мене життя наших операторів важливіше за танк, тому давайте поставимо максимальну комплектацію. Про актуальність на фронті засобів РЕБ розповідає і фахівець у галузі військових радіотехнологій Сергій на позивний «Флеш». Всі розуміють, наскільки високотехнологічна зараз стала війна. І багато хто не здивується, дізнавшись, що на третьому місці у списку пошуків у Гуглі стало саме, що таке РЕБ. Те, що в народі традиційно називали глушилками. Основна задача РЕБу – це придушувати радіоприймачі чи викривлювати сигнали на вході до цих радіоприймачів. А днями система радіоелектронної боротьби врятувала життя екіпажу. Ми дізнались про це вже після повернення з Донеччини. Можу сказати одне дякую, він працює. Він зберіг уже не одне життя, навіть в тому числі моє. Микола Волохов каже, коли замовляв установки, врахував і перспективу. На цій війні технології розвиваються динамічно і треба завчасно готуватись до нових викликів. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Андрій Кір'ян, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне». Вони приймають перший удар противника на себе. Десантники 81-ї аеромобільної бригади, які утримують оборонні позиції десятки разів на добу, відбивають спроби штурмів окупантів. Вони оголосили збір коштів на придбання дрона Mavic 3T. Мета – 210 тисяч гривень. Протягом наступного матеріалу ви зможете взяти участь у зборі. QR-код буде на екрані. Тож як армійці 81-ї аеромобільної бригади тримають позиції в районі Білогорівки на Луганщині? Олександр Кривокульський розповість. Думки, то, звісно, головне, щоб дійти. Щоб дійти, закріпитись, Думки напружені. Коли вже добираєшся до позиції, трошки легше.
Білогорівка – одне із селищ Луганщини, яке утримують ЗСУ. Та цей населений пункт окупанти намагаються штурмувати мало не щодня. Нині тут тримають оборону бійці 81-ї аеромобільної бригади. Посилились артобстріли. Окупанти – м'ясні штурми, але вони не виходить. Дійти до позиції, розповідають хлопці, неабияке завдання, бо дорога прострілюється, а саме селище росіяни перетворили на руїни. На цих кадрах, які зняли військовослужбовці, жодної вцілілої будівлі. Достатньо важко, як фізично, так і морально. Не прощаєшся, якби думаєш про те, що це був останній раз. Починаєш думати, що у тебе ціла куча незакінчених справ. Завжди страх перед виїздом, трошки так якось не по собі. В голову лізуть дурні мислі різні. А потім, коли приходиш, вже якось воно, вже як домой прийшов. Ти там живеш на позиціях просто, дуже часу багато проводиш. Тому ти привикаєш, і це нічого дивного там. Сергій – один із тих, хто обороняє селище. Йому 19 років, майже рік на військовій службі. Уклав контракт зі Збройними силами, коли став повнолітнім. Батьки не хотіли, щоб я йшов. Але я пішов. Я молодий, спортивний, допомогти хлопцям, щоб сидіти вдома, чекати, поки вона до тебе прийде, теж таке собі. Перший бій з окупантами прийняв на оборонних рубежах. Розповідає, тоді окупанти зуміли пробратися до наших окопів. По команді ми були всі в норках, в укритті. Він один спостерігав, бо по нам вели артобстріл з танчика, там, арта, і в півдрони, мінометка. Птичка полетіла шукати цього танчика, откуда він, щоб він прекратив працювати по нам. І вони виждали цей момент і залізли до нас вже в окоп. Потім пішов на збій вже, ми почали вилазити. Першого було дуже тяжко вбивати, але потім, як контрстрайки просто. Просто на кураже, на адреналіні і пішов. Дошкуляє десантникам і негода. Коли дощ, до позиції автівкою не доїдеш, треба йти пішки. Навіть складніше, ніж там воювати вже на місці, бо то фізично велике навантаження, особливо, якщо йде дощ. Далеко треба йти по пересічній місцевості і ще плюс велике навантаження, бо несеш з собою все. І БК, і воду, і їжу, і теплі речі. Через інтенсивність артилерії та перевагу у живій силі окупанти намагаються витіснити наших бійців із зайнятих позицій. Та хлопці в боргу не лишаються. В мене лично це був радісний момент, коли ми пішли на один із штурмів. І там на одній позиції в нас стався такий дебелий такий бій. Ми трошки їм там так добре насипали і... Так сталося, що ми за той день взяли три позиції. І вони намагалися повернути її обратно. І по нам почали стріляти із всього, що в них є. Другий штурм у нас був вже не такий складний, нам повезло. Ми зайшли не туди, бо аеророзвідка сказала, що там дуже густий ліс, нічого не видно. Біля мене взірвалася граната, десь біля 3 метрів. Поранення легке дуже, але мене евакуювали. Попри поранення, Віталій повернувся на передову. Каже, треба ж звільняти землю від російських загарбників. Побратими підтримують. Я вважаю, що противник досить сильний. І техніки в них вистачає, і живої сили, не дивлячись на те, що висміюють їх. Не треба зараз в такий напружений час свій погляд там змінювати і забуватися про те, що... робиться на фронті. Треба якось докладати зусиль і чимось там допомагати. Хлопці, на жаль, які загинули, теж треба пам'ятати, за що вони загинули, і довести справу до кінця. Тобто перемогти, не дати ворогу прийти на наш дім. Десантники 81-ї аеромобільної бригади збирають на дрони. Допомогти закрити збір можемо і ми, якщо задонатимо за QR-кодом, що на екрані. Завдяки ударним дронам бійці зможуть зривати штурми, нищити живу силу та техніку противника. Олександр Кривокульський, Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне». Посилюють фортифікаційні споруди. На Харківщині розпочався третій етап масштабного будівництва укріпрайонів. Вже кілька місяців працює над зведенням фортифікації прикордонний загін бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Працюють і вдень, і вночі. Як все облаштовано і чим відрізняються наше укріплення від ворожих, розповіли Катерині Космаровій.
Ось за тим пагорбом вже кордон з Росією. Саме цією дорогою підвозять будівельні матеріали для фортифікаційних споруд. Військові називають її дорогою життя, адже вона єдина і постійно прострілюється як дронами, так і мінометами. Цю територію наші військові звільнили від росіян ще у 2022 році. Однак ворог щодня б'є з артилерії. Лише кілька місяців тому військові бригади гвардії наступу сталевого кордону змогли повернути синьо-жовтий стяг на пункт пропуску Бударки. Щоб ворог не забував, де проходить державний кордон України. І у них не було намірів навіть дивитись в цей бік. Ще влітку на цьому місці було лише поле. Сьогодні укріпрайон довжиною у понад 3 кілометри вздовж кордону. Для державної прикордонної служби це нормальна така ситуація. Усі місця, де ми перебуваємо, в першу чергу ми будуємо фортифікаційні споруди для того, щоб було безпечно для наших бійців. Також це і безпечно для місцевих жителів. Ми не розосереджуємо нашу особову склад в населених пунктах, аби не наражати місцеве населення на небезпеку. Однак прикордонники щодня посилюють фортифікації. Спочатку застосовують техніку. Далі найтяжче. Копають власноруч, як вдень, так і вночі. Задача укрити окопну лінію. Для цього розчищають місця, де будуть укладатися брьовна, отак, вдоль окопної лінії. Прикордонник з позивним «Вулкан» каже, у цивільному житті працював на заводі. Будівельного, а тим паче військового, досвіду не мав, як і більшість побратимів. Тут нема конкретного напряму, що ось сюди відібрали будівельників, і будівельники тут внутрішні роботи якісь роблять. Тут самостійно навчаємося будувати бліндажі. Повернусь після війни, мабуть, дам оголошення – будівництво бліндажів окопів. На цих кадрах військові бригади гвардії наступу вражають екскаватори росіян. За словами прикордонників, свої фортифікації окупанти ще й заливають бетоном. Однак і ворог постійно полює. Такі споруди витримують мінометні обстріли, а от від прямих влучань керованих авіабомб вже немає захисту. Ми просто це бачимо. Літак, потім він розвертається, летить до своїх. В цей час він скинув кап. Ми це чуємо по раціях, повідомляють про ситуацію. Ми спускаємося в укриття, розсередоточуємося, чекаємо на відбій. Виходимо далі, працюємо. Якщо ворог наступатиме, то звідси можна буде і оборонятися. Головне, по підземному лабіринту можна безпечно дістатися вогневих точок. Кулемет, автомат, снайперська гвинтівка. Можемо звідси, не наражаючи особовий склад на небезпеку, вести оборонні дії. Умови життя тут пристойні. У підземному містечку є і електропостачання, і тепло. Бійці можуть підзарядити свої пристрої і вийти на зв'язок з рідними. Однак найбільше дивує – холодильник. Так як живемо в 21-му сторіччі, палити керосинові лампи або свічки не будемо, тому поводена електрична розводка, лампочки, розетки. Це місце прийому їжі. Ви ж розумієте, що солдат, коли фізично працює, в даному випадку облаштовує інженерно, копає землю, його треба годувати. Для тих, хто тільки повернувся з передових позицій, тут є зона відпочинку. Баня, умивальники, пральні машинки. І все це під землею. Буває сиро, буває мокро. Людина має десь помитись і постиратись. Для цього створено оце. Поляра гріють її до певної температури і попадає, будь ласка, душ. Тут недалеко йде зона бойових дій, і треба, щоб все було замасковано. Це якраз нормально. Її будували влітку, восени. За думкою військовослужбовців, до зведення фортифікаційних споруд варто залучати більше професійних будівельників і цивільні підприємства. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Передбачити дії противника, оцінити його можливості та виявити слабкі місця. Завдання, які кожного дня виконують українські розвідники. Тренування – важлива складова успішних операцій, кажуть воїни. Адже боєць має відпрацювати навички до автоматизму. Як готуються до завдань та бойових виходів спецпризначенці підрозділу Головного управління розвідки «Артан», бачила наша кореспондентка Катерина Лободенцева.
оборона позицій, обхідні маневри, стрільба з різних видів зброї. Так у вільний від спецоперацій час тренуються розвідники. Коли розвідникам поступає команда, задача, вони повинні бути готові до всього. Буде робота, чи це на морі, на річці, на суші, в тилу. Вони повинні бути готові як морально, так і фізично. Успіх посміхається підготовленим. І само собою є, якщо якась перерва, ну, займаємося самоподготовкою, тобто по різних задачах. Починають з базових елементів, які використовують при зачистці будівель. Відпрацьовують безпечний вхід та вихід із будівлі, переміщення в двійках та в складі групи. Ближній бій – найскладніший вид бою в міській будові, кажуть спецпризначенці. Включає в себе дистанційний та рукопашний. Під час першого ж часто використовують вогнепальну зброю. Працюй! Боєць на псевдовал каже, регулярні відпрацювання технік допомагають у веденні бою. Та згадує одну зі спецоперацій у Куп'янську, коли українська розвідка виявила наміри противника пробитись у напрямку Харкова та захопити місто. Ми прийшли під самий ранок, 4 ранку, в 7 годині почався в прямому сенсі слова апокаліпсис. Вони почали працювати, як то кажуть, з усіх орудій. Вони кинули на те, щоб зробити це масовано, швидко. Вони не знали, яка кількість людей триматиме оборону. І скажу, що на всіх позиціях це було не більше 150 людей. На цей прорив вони кинули полк, ну, близько 1000 людей. І плюс танкова дивізія – це, в принципі, була наша основна проблема. Постійно працювали танки, працювали дуже влучно. Вони забрали життя декількох моїх побратимів. Взагалі за той день хлопці мали по 2 контузії. Дуже важко було, був важкий бій. Той танк з іншої позиції боєць Кремінь підбив, БМП «Вал» підбив. І бачу БМП, яке стоїть там в 50 метрах від нас, з направленим дулом на наш окоп. І починаю працювати. Я виліз на бруствер і, дивлячись обличчям в обличчя до БМП, зробив вистріл і скотився назад в окоп. Трохи згодом, каже Вал, аеророзвідка повідомила – техніка ворога була знищена. Нині бійці відточують свій професіоналізм та готуються до наступних завдань. Адже кожен вихід ретельно планується. Вивчається ландшафт, стан противника, напрямок руху, кількість і можливості зброї у себе і у ворога. А також шляхи відходу. Катерина Лебединцева, Ігор Сулій та Володимир Ситюк, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Американські законодавці готують компромісний варіант законопроекту про пакет допомоги Україні на 60 мільярдів доларів. Документ про державне фінансування із витратами на зовнішню допомогу не можуть ухвалити з осені. Тоді Джо Байден запропонував виділити 960 мільярдів доларів, з яких 60 призначалися для України, а решта – для Ізраїлю, який воює з Хамас, Тайваню для стримання китайської загрози та на укріплення кордону із Мексикою. Цього вимагають республіканці. У лютому Сенат затвердив тільки 95 мільярдів доларів, де для України залишили 60 мільярдів. Але спікер Палати представників не став виносити його на голосування. Чи є шанси для України врешті-решт отримати американську допомогу? Дивіться. В американському конгресі шукають компроміс. Все через новий законопроект, пов'язаний з пакетом допомоги Україні на 60 мільярдів доларів. Йдеться про подальше фінансування уряду, аби уникнути зупинки роботи держустанов. Як пише CNN, спікер Палати представників Майк Джонсон зустрівся з республіканцями. Обговорювали пропозиції щодо обмежень на кордоні з Мексикою. Документ можуть винести на розгляд Палати представників США у березні-квітні. Пентагон закликає Конгрес поквапитись. Ми продовжуємо закликати Конгрес якнайшвидше ухвалити законопроєкти з додатковим фінансуванням, щоб ми могли підтримати Україну в скрутний для неї час. Та, звісно ж, поповнювати наші власні запаси. Україні потрібні ресурси, які є в цьому пакеті. І немає іншого способу повністю задовольнити їхні вимоги на полі бою.
Дискусії довкола законопроекту з фінансуванням для України відбуваються під час передвиборчої кампанії, коли підтримка Дональда Трампа серед республіканців зростає. У Білому домі занепокоєні. Кажуть, Москва користується нездатністю американського конгресу допомогти Києву. Виснажити українське військо – ось яку мету зараз переслідує Путін. Він намагається змусити їх скоротити свої запаси, бо знає, що США зараз не в змозі надати Україні значну підтримку і допомогу. Тож він безумовно користується тим, що відбувається на Капітолійському пагорбі. І розлад нашої системи дає йому можливість розмістити свої власні військові позиції з більшою перевагою. Без підтримки США українцям буде важко не тільки здобувати нові перемоги на полі бою, але й утримувати оборону, говорить президент Володимир Зеленський. А ще Кремль використає це як аргумент у своїй пропаганді по всьому світу. Інформація – це частина зброї, російської зброї, і вони сильні в цьому. І я був здивований, що вони сильні навіть у Сполучених Штатах, в ЄС і в усьому світі. Це правда. Вони вкладають це багато грошей. Більшість спірних питань, що блокували документ, ймовірно, вирішать у березні і почнуть розглядати пакет допомоги для України, кажуть експерти. Остаточне рішення залежить від голосування в палаті прихильників Трампа. Проте стратегія Трампа щодо російсько-української війни досі невідома. Ми знаємо, що Трамп бажає зобразити президента Байдена як слабкого і нездатного вирішувати проблеми. Ми знаємо, що Трамп бажає зобразити себе як сильного кандидата та людину, яка може вирішувати проблеми. У випадку, якщо голосування стосовно шотдауну та підсилення кордону Сполучених Штатів дозволить йому це показати, ми можемо повірити в те, що український законопроект буде розглядатися швидко і з врахуванням наших позицій. Допомога Україні – це лише частина комплексного безпекового проєкту, який також стосується Тайваню та Ізраїлю. Якщо ситуація на Тайвані відносно стабільна, то Ізраїль опинився на межі війни з Єгиптом. Каїр пригрозив розірвати мирну угоду, якщо Тель-Авів повністю контролюватиме сектор Гази. Але це може прискорити розгляд пакету допомоги, каже економічний експерт Антон Швець. Ізраїль може опинитися в ситуації, коли підтримка контролю над сектором та можлива війна з Єгиптом призведуть до того, що Ізраїлю будуть також потрібні гроші, так само, як потрібні і нам. І, відповідно, розгляд української допомоги в комплекті з допомогою Ізраїлю може статися дуже швидко, бо навіть протрампійські конгресмени та сенатори насправді налаштовані так, щоб підтримувати Ізраїль дуже потужно. А тим часом конгресмени шукають спосіб винести законопроект на голосування у разі, якщо Джонсон знову його заблокує. Як пише «Голос Америки», республіканці зареєстрували спеціальну петицію, яка дозволить обійти повноваження спікера. Для цього потрібно 218 голосів. Поки не зрозуміло, чи підтримають її демократи, які готують свій варіант петиції. Сергій Шепель, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Дональд Трамп може стати єдиним кандидатом від республіканської партії на президентських виборах у США цьогоріч. Його суперниця Нікі Гейлі офіційно підтвердила, що виходить із боротьби за посаду президента Сполучених Штатів. Вона хоч і виграла праймеріс у Вермонті, але так і не набрала більшості голосів. Напередодні відбулися праймеріс у 15 американських штатах. Серед республіканців більшість голосів набрав Трамп, а серед представників Демократичної партії переміг чинний президент Джо Байден. Нагадаю, вибори президента Сполучених Штатів відбудуться восени, 5 листопада. Фортифікаційні споруди, які витримують пряме влучання снарядів, будують на Сумщині. Це розгалужена система опорних пунктів, які здатні захистити військових від обстрілів. Кожна із захисних ліній простягається на сотні метрів і має форму зігзагоподібних траншей. Також тут будуються протитанкові рови, бетонні бункери та так звані «зуби дракона», здатні стримати техніку противника. Вогневі точки захищені бронекапсулами. Про це розповіли в адміністрації Державної спеціальної служби транспорту. До зведення захисних конструкцій залучили техніку з інших областей України. Завдання зміцнити рубежі було поставлено президентом України. Ми зараз розгорнули необхідну кількість сил, засобів, особового складу, техніки, і саме головне, ми забезпечені матеріалом. Допомагає більш швидко працювати.
Розмінування Київщини. Як сучасна техніка допомагає чистити нашу землю від залізячих окупантів? Про це і не тільки розкажемо далі у другій частині нашої програми. Не перемикайте. Більше 10 за місяць. Завдяки чому повітряні сили почали так часто збивати літаки окупантів? Та як це впливає на ситуацію на фронті? На лінії вогню. Як виживають і на що сподіваються жителі села Куцуруб? І чому, попри небезпеку, відмовляються евакуюватися? Допомога фронту або як на Полтавщині волонтери виготовляють зенітні комплекси для мобільних вогневих груп. Новий морський дрон класу «Малюк» показала Служба безпеки України. Перший зразок із партії назвали «Авдіївка». В СБУ розповідають, нова вдосконалена модель має більшу бойову та маневрену спроможність. Дрон може доставити майже тонну вибухівки на понад 1000 кілометрів. Він задуманий як універсальна платформа, на якій буде розміщуватися різне озброєння. Перед виконанням операції Авдіївка пройде повний цикл морських випробувань. Нагадаю, 35 морських дронів виготовлять завдяки масштабному волонтерському збору майже в 300 мільйонів гривень. Понад 1,5 мільярда доларів збитків понесла російська авіація за останній місяць війни проти України. Такі дані наводять експерти, зважаючи на кількість збитих нашими оборонцями неба ворожих літаків. Більше 10 винищувачів бомбардувальників Су-34 і Су-35 та один літак далекого радіолокаційного виявлення А-50. Саме стільки здобутків за цей місяць на рахунку повітряних сил ЗСУ. Завдяки чому так часто і масово почали падати літаки окупантів? Та як це впливає на ситуацію на фронті? Софія Куценко розкаже. На цих кадрах все, що залишилося від збитого на Маріупольському напрямку ворожого Су-34. 1 березня його приземлили наші повітряні сили. Це один з 1,5 десятка ворожих літаків, які українські бійці демілітаризували протягом місяця. Символічна втрата для противника. Окрім того, мова йде про екіпажі, підготовка пілота – це завжди дорого і довго. І, безумовно, це впливає також на морально-психологічний стан пілотів держави-агресора. Вони розуміють, що кожного разу, виконуючи те чи інше завдання, для них, власне, це завдання може бути останнім. Февраль 2024-го став справжнім лютим для російської армії. Такий масштабний літак УПАД чи не найбільше з початку повномасштабного вторгнення для авіації противника. За місяць окупанти втратили більше 10 Су-34 і Су-35 та літак А-50. Уражені винищувачі-бомбардувальники, кажуть експерти, ворог використовував для завдання ударів по наземних і повітряних цілях. Такі літаки 4-го покоління оснащені авіаційними бомбами та ракетами. До минулої осені росіяни наростили виробництво та застосування цих снарядів. Ворожі тактичні бомбардувальники залишались майже невразливими для нашої протиповітряної оборони, але нині в Україні з'явилися засоби, які ефективно приземляють російський металобрухт. З'явилися додаткові системи, що збільшує наші можливості знищувати російську авіацію саме на відстані 100-150 кілометрів. Це дуже-дуже гарний для нас знак. Питання лише в тому, що потрібно більше таких засобів і більше ракет до них. Потрібно повітряним силам із цими обмеженими засобами, які в нас є, і можливостями, які в нас є, відбивати ці удари, протидіяти багаточисельній російській авіації. Та найбільшою здобиччю захисників українського неба став літак далекого радіолокаційного виявлення А-50. Точніше, його нова модернізована російська версія судна А-50У. Різке падіння швидкості та висоти цього літака зафіксували поблизу Єйська у святковий для окупантів день 23 лютого. Цей літак – фактично повітряний командний пункт, який РФ використовує для виявлення, управління та наведення ударів по Україні ракетами зі стратегічної авіації. Вартість такого судна становить 350 мільйонів доларів. Збиття А-50У – результат спільної операції Головного управління розвідки та повітряних сил. Це черговий серйозний удар по потенціалу та можливостях терористичної Москви, заявили у відомстві. Ця операція складна, вона мала різні компоненти виконання і на суші, і на воді. І зрештою все відпрацьовано вкрай вдало. Ворог не очікував такого. І попри те, що вже не перше це збиття літака А-50, А-50У перше,
вони не змогли належним чином підготуватись і відреагувати на це. Що саме використовують для збиття ворожих літаків, не розголошують. Однак експерти припускають, це можуть бути як українські засоби, так і ті, що надають іноземні партнери. Можливо, кажуть, все це працює одночасно. Старі ще радянські, українські радіолокаційні станції, які там залишились від С-300, з ракетами «Петріот». З МІМ-104, яка дозволяє вражати цілі на відстані там 160 кілометрів. У нас є ще на озброєнні франко-італіянська система «Самп-Ті». У неї є ракета «Астер-30», яка теж має дальність десь 140-150-160 кілометрів, в залежності там від висоти. І вона досить ефективна, досить надійна. Масова втрата літаків змусила окупантів тимчасово знизити активність авіації на всій території України. Зокрема, зменшилась кількість обстрілів прикордонних територій. Крім того, кажуть, в повітряних силах це безпосередньо впливає і на ситуацію на фронті. Це нам дозволяє також прикривати війська лінію фронту. Якщо не прикривати війська, то противник буде просто масовими ударами, тими ж бомбами, просто стирати з лиця землі, отакі міста, як Авдіївка, приблизно, чи села, чи інші населені пункти. Саме тому надання додаткових інструментів, додаткових систем відбиває ворогу бажання наближатися. Однак від терористичних планів росіяни точно не відмовляться, кажуть експерти, та припускають, з часом командування противника змінить тактику. Попри значні втрати, ані технічних, ані людських ресурсів ворог не жаліє. Як тільки в них буде інформація, вони будуть робити, не рахуючи кількість літаків. Ми весь час стараємося за них думати і думати стратегічно. Вони стратегічно не думають. Вони думають тактичними діями. Водночас українські військові попереджають, авіаційні втрати ворога тільки збільшуватимуться, а Росія і надалі ставатиме слабше в очах всього світу. Софія Куценко, Андрій Сокуренко, Ігор Ткач, Ігор Ковальчук, Валерій Ситюк, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Куцуруб, село під Очаковом на березі Дніпровської затоки, ще 2 роки тому було місцем відпочинку. А нині цей населений пункт майже щоденно у зведеннях військової адміністрації. Лише за 10 кілометрів на Кінбурзькій косі стоять окупанти і б'ють по куцурубській громаді зі ствольної артилерії та мінометів. Але попри небезпеку, більшість місцевих евакуюватися відмовляються. Як виживають і на що сподіваються, Наталія Якобсен-Белібова дізнавалася. Колись курортне містечко зараз майже порожнє. Люди на вулицю виходять тільки у нагальних справах. До берегової зони краще взагалі не підходити. Окупанти бачать її з Кінбурна, як на долоні. А мешканці прибережної території теж спостерігають ворожі війська з цього берега. Бачимо, навіть, як летить, бачимо, навіть, як усе оттуда. Нам почти як горизонт піднімається, то нам їх видно. Що навіть там щось таке то біліє, то там щось таке шевелиться, то все. Тоже боїмося, ми ніде не виїжджали за 2 роки. Ольга з чоловіком одні з небагатьох в селі тримають курів і продають молочну продукцію на місцевому ринку. Жінка жартує, що конкурентів немає. Майже всі місцеві через війну позбулись своєї худоби. Багато немає, то в нас було так багато коров у селі, а зараз уже все, немає. Там як осталося 5-6, і так і тримаємося. Галина забезпечує місцевих м'ясом. На початку повномасштабного вторгнення жінка виїжджала з Куцуруба та вже за 3 місяці повернулась додому. Спочатку, як тільки почалось, ми виїхали, тому що в мене діти є, маленькі і середні. Ми дітей вивезли, чоловік пішов воювати на фронт, зразу вже ж пішов добровольцем. Потім по стану здоров'я, зараз він лікується. Виїхали, але повернулись, тому що вдома саме найкраще. Інколи, каже жінка, обстріли навіть вдень доволі щільні, тож продавчині з ринку ховаються в укриття. Ну, є у домі культури там, бомбосховище. В школі є також, школа у нас рядом, теж туди. Буває, забігаємо. Олена залишається в Куцурубі з 1,5-річною донькою Анастасією. Дівчинку виїжджала народжувати в Миколаїв та одразу повернулась до рідної оселі. Ну куди їхати? Хто мене десь жде? Ну хто? Тут вся моя сім'я, всі рідні, всі близькі. А там сама з дитиною, ну, тяжко.
Сюди чоловік на відпустку приїздить. Якщо поїду за кордон, то навіть чоловіка не буду бачити. Я не хочу. Ринок мала не єдине місце, де в Куцрубі можна зустріти місцевих. Сергій – пенсіонер, приніс на продаж городину. Чоловік також нікуди не виїжджав. А куди поїдеш? Кругом добре там, де нас нема. А тут стріляють, пригинаються. Ну ж, я це не боюся так, що жінка то там боїться, в підвал ховається. А хай бояться ті, хто до нас прийшов. А Віктор відновлює зруйнований 1,5 роки тому обстрілом будинок. Чоловікові довелось стіни зводити наново. Прямо перед моїми окнами. Прямо тут впала ракета о 6-й ранку. Ну і ми всі виповзали звідти. Всі вікна, двері, тут нічого не було. Все впало, і паркану не було. То я вже за 1,5 року відбудував все. Машину розбило, гараж також розвалений. Ще нічого не зроблено. Валентина переїхала до Куцруба з Херсона, щоб доглядати літню матір. За 2 роки перетворила будинок і город на витвір мистецтва. Жінка каже, з дитинства захоплювалась ландшафтним дизайном. Та зараз це хобі для неї радше як антистрес. Знайшла я якусь корягу, там дідусь заготовляв ще дрова, я знайшла ось, зробила там дракончика якогось. Мама сказала, що я не в ту пішла професію, не медработником потрібно було бути, а тоді ще не було ландшафтних дизайнерів. Ну, так от вийшло. Нині в Куцурубській громаді проживає близько 8 тисяч людей. Вони вже пристосувались до повсякденних обстрілів, налагодили побут і мріють лише про одне – прокидатися щоранку не від вибухів. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Винищувачі шахедів, зенітні комплекси, які так називають, почали виготовляти волонтери на Полтавщині. Причому 17 таких установок вже використовують мобільні вогневі групи. Чим обладнаний цей зенітний комплекс? Скільки людей зараз потрібно, щоб ефективно збивати ним ворожі цілі? У волонтерській майстерні побувала наша кореспондентка Анна Ружін. Так, тестують готові установки, які згодом поїдуть на фронт. Ідея виготовлення таких комплексів з'явилася нещодавно. Розробники проекту хотіли зробити оперативнішу роботу мобільних вогневих груп. Фактично 4 людини виконували цю функцію. Поки вони розмотаються, поки вони підготуються, поки підсвітять, а фактично момент прольоту шахеда над мобільною вогневою групою займає там приблизно від 15 секунд. Тобто потрібно зреагувати і саме головне це знищити. Волонтери кажуть, що нині, щоб збити ворожий дрон, потрібно лише 2 людини. А все необхідне приладдя є в комплексі. Ми виготовляємо повністю, починаючи від самої основи. Далі ми виготовляємо те саме там плече. Далі і головне це не просто турель. Да, ну, тому що турелі виготовляють зараз дуже багато в Україні, багато виробництв, які це роблять. Але ми робимо не турель, а готовий продукт. Продукт, як ми його називаємо, щит-винищувач шахедів. До готової установки додають кулемети. Ну що, ми бачимо перед нами кулемети системи «Максим» 43-44 року випуску. Штуки дуже ефективні, вони себе показують вже свою ефективність давно. А ще комплекс обладнаний планшетом, тепловізором, лазерною указкою та ліхтарями. Таке устаткування допомагає ефективно збивати ворожі цілі, особливо вночі, розповідають військові. Наразі готові автівки приїхали забирати прикордонники. В команді волонтерів майже 20 людей. Кажуть, запитів чимало. Тож доводиться працювати без відпочинку. Наразі волонтери обладнали вже 17 автівок, які допомагають захисникам знищувати ворожі цілі на різних напрямках фронту. І коли подається сигнал тривоги, мобільна вогнева група виїжджає чи на основні, чи на допоміжні позиції. І з цих позицій вже веде спостереження. Переміщається при необхідності та відкриває вогонь на враження. І ліхтарі, лазерні указки і тепловізори – це основне, як ми можемо оприділити місце знаходження шахеда. Волонтери планують і надалі модернізовувати свої розробки, щоб захисники могли знищувати ворожі безпілотники та ракети ще на підльоті до кордону. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Майже 2 роки після звільнення Київщини, а в області досі є території, засмічені мінами та снарядами. Метр за метром сапери продовжують розмінування.
Роботу пришвидшує сучасна техніка. Зокрема, днями рятувальники отримали від закордонних партнерів машину механізованого розмінування. Як тепер проходять їхні будні, розкаже Соня Григорчук. Іде смугою шириною понад 2 метри і за день осилює майже 1,5 гектара землі. Сапери Київщини показують нову машину для розмінування. Її передали партнери з Німеччини. Машина працює на гусеничному ходу. Впереді стоїть трал, це робоча наша частина, яка за рахунок крутного моменту перебиває землю на глибину максимально до 30 сантиметрів. Заправляють машину дизелем, а керують дистанційно за допомогою пульта. На місцевості без перешкод сигнал ловить на відстань до кілометра. На дисплеї відображаються всі показники, дублюються, що й на машині. Тобі ж швидкість, з якою вона рухається, температура, кількість палива, температура гідравлічного масла. Під час роботи машини міни підриваються або ж знищуються переднім інструментом, відводячи вибух від уразливих частин системи. Небезпечно, тому що залишкові осколки розлітаються і також можуть бути пошкодження самого робочого агрегату. Після машини смугою проходять сапери із металошукачами, аби переконатися, що нічого не пропустили. Одночасно на цьому полі працює ще одна група, яка займається ручним розмінуванням. Відбивається базова лінія, в нашому випадку це колишки і кіперна полоса. Після цього кожна людина виходить на свій прохід. З використанням металодетектора вона проходить один прохід. В середньому за день таким методом ми можемо пройти приблизно 1 гектар землі. Олександр каже, рівень забруднення мінами тут оцінюють як невисокий. Але в землі є багато сторонніх предметів, що заважають при роботі. Тут земля засмічена металом сильно і дуже багато сигналів. Тому металошукачі налаштовуються на не сильно велику чутливість, тому що дуже засмічено осколками, цвяхи, цепки. На цій ділянці сапери працюють третій день. Та на боєприпаси натрапили уже в перший. На даному полі було виявлено мінометну міну 82 міліметра і також підствольну гранату ВОК-25. Закривається прохід двома колишками навхрест. Чотири колишки круг ВНП з червоними краями і табличка ставиться. Далі слово за начальником групи. Якщо міна чи снаряд підлягають транспортуванню, їх заберуть на полігон для утилізації. Якщо ні, знищувати доведеться на місці. Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». Конфлікт через ремонт шкільного укриття. У Кропивницькому в одному із закладів освіти батьків поставили до відома, що через лагодження дітей переводять на дистанційку. Рішення це було сприйнято обуренням. Батьки вимагають забезпечити очне навчання, а ремонт відтермінувати. Чи вдалося дійти згоди з міськими управлінцями? Лілія Кочерга розкаже. Біля цієї гімназії – збір підписів. Батьки готують звернення до дирекції школи та місцевого управління освіти. Вимагають продовжити навчальний процес, а укриття ремонтувати влітку. 102 підписи вже є. Багато батьків, просто, які працюють, які, наприклад, дітей будуть приводити на другу зміну і також зараз мають підійти. Повідомлення, що за тиждень діти перейдуть на дистанційку, батьків шокувало, каже Світлана. Їй, як і багатьом матерям, немає з ким лишати дітей удома. Тим більше, укриття у школі не аварійне. Перед початком навчального року проходила наша школа комісію, і дане укриття було підтверджено, що воно в приличному вигляді, що можна його використовувати. Чому посеред навчального року вирішили робити ремонт, не розумію. Батьки наполягають, через війну діти й без того мають прогалини в навчанні, а 2 місяці дистанційки тільки погіршать ситуацію. Самостійно, дистанційно – це ж не навчання. Ми приїхали з окупаційного Луганська, точніше Луганської області. Я спеціально шукала школу, де є очне навчання, для того, щоб дитина вливалась в соціум. Дитина має право на очне навчання, навіть під час війни.
Люди кажуть, підрядник нині має забагато об'єктів у роботі, тож є ризик, що ремонти затримуватимуть. Начебто це їм підтвердили і в управлінні освіти. Начебто там черга, підрядник не встигає, але дуже цікава річ, що цей підрядник, який не встигає, в нього з нашим тендером, з нашою школою, ще два виграних тендери, по яких він теж не встигає. Але є ще 14 інших підрядників. Повідомила батьків про ремонт, щойно сама дізналася, каже директорка гімназії. Показує, у підвалі треба зробити вентиляцію та додаткові вбиральні, замінити проводку. Робити укриття потрібно, тому що за літо всі об'єкти вони не охоплять працівники, ну, робітники. Чому? Тому що зараз на фронті багато людей. І мене з самого початку попереджали, що не буде достатньо людей, тому ось така ситуація може виникнути. Шкільні укриття відремонтують до початку нового навчального року, коментують в управлінні капітального будівництва. Це влаштування і наявність обов'язково другого виходу до укриття. Один із виходів обов'язково повинен бути оснащений підйомником або пандусом. Якщо якесь з укриттів на сьогоднішній день десь не відбувся тендер чи десь не відбулася процедура, це питання буде подальшому з підвищеним, скажімо так, з підвищеною увагою, і до 1 вересня вони всі вийдуть на однаковий рівень. Лист із підписами батьки передали в управління освіти. Там, зрештою, пообіцяли ремонтувати укриття, не перериваючи навчання. Відбулася нарада з керівниками освітніх закладів, яких будуть найближчим часом розпочаті капітальні ремонти. І були представники управління капітального будівництва, і ми дійшли до такої виваженої позиції, що ми будуть так розпочинати підрядні організації ремонтні роботи, щоб не шкодити освітньому процесу. У Кропивницькому 38 шкіл. Укриття у 14 з них ще чекають ремонту. Чиновники запевняють, до 1 вересня встигнуть. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне». 3000 євро – такі одноразові виплати отримають до кінця цього місяця 40 постраждалих від сексуального насильства, зумовленого війною. Пілотний проект нашого уряду та глобального фонду презентувала віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. Всі подробиці розкаже Олександра Кулебаба. Якими можуть бути російські окупанти, не щиток знає Олексій. Спогади про 64 довгих дні полону у рідному Херсоні згадує тяжко. У перші місяці вторгнення допомагав українським військовослужбовцям з інформацією і випадково потрапив на новий російський блокпост. Попросили паспорт, попросили роздягнутися, перевірка на наявність патріотичних татуювань. І в мене на правій руці, на зап'ясті, герб України та прапор. На блокпостах це звичайна практика, як на наших, так і на окупантських блокпостах, але в нас просто перевірка документу, перевірка особистості, а в них перевірка телеграму, перевірка номерів, перевірка особистості, перевірка татуювань. Сексуальне насильство – це не тільки про зґвалтування, а ще й про будь-які дії інтимного характеру, до яких людину примушують без її згоди. Російські військові не беруть до уваги гендер та вік. Те, що робили і продовжують робити з українцями у полоні, не вкладається в голові. Олексій каже, не знав, що буде завтра, і весь час здавалося, що окупанти відчинять камеру, кинуть туди гранату, і життя на цьому закінчиться. Мене били, коли привезли, коли змушували вшити листки для кіно. Дякувати Богу, мені не застосовували електричний струм. Ніякої медичної допомоги, ніякої правової допомоги. Заборонявся душ, заборонялося виходити на вулицю. Нині хлопець на психологічній реабілітації закликає тих, хто постраждав від рук російських загарбників, не мовчати та ділитися своїми історіями. Особисто для мене це як фіксування військових злочинів і нагадування людям
проти кого ми воюємо. Людмила Гусейнова теж колишня бранка. Росіяни тримали її у неволі 3 роки. 17 жовтня 22-го під час великого обміну полоненими її обміняли. Нині жінка – правозахисниця та голос тих, хто не наважується говорити. Каже, згадувати перебування у полоні важко. Після інтерв'ю часто не може заснути. Це дійсно найстрашніша катівня. І згадувати про це страшно, але необхідно. Маю про це говорити, тому що дехто вже ніколи в житті про це не зможе сказати. Отримати психологічну допомогу та юридичні консультації можна у центрах допомоги врятованих. Вони є в 11 містах України. Все цілком конфіденційно та безкоштовно. Також допомогу надають фахівці на онлайн-платформі Safe Women Hub та навіть залучають адвокатів, якщо цього хоче постраждала людина. Це є власна сторінка на Facebook нашої платформи, яка запрацювала в квітні 22-го року. Вже в квітні ми мали перші випадки з Київської області звернень. Це були дуже-дуже тяжкі і групові зґвалтування. Тут можна знайти інформацію безоплатно і конфіденційно. Психологині, соціальні працівниці консультують на нашій платформі. За останніх кілька років, каже директорка фонду, звернень щодо сексуального насильства, зумовленого війною, стало більше. Жінок звертається більше і звертається, власне, зразу з запитом, що це було сексуальне насильство, пов'язане з війною, пов'язане з переселенням, проживанням на тимчасово окупованій території, пов'язане з якимось шляхом з тимчасово окупованої території на українську територію. Коли жінка звертається, то вона не одразу, коли ми беремо там слухавку, або вона пише повідомлення, вона не вказує, що я постраждала там, що від СНПК чи від якогось домашнього насильства. Зазвичай це такі первинні запити, які можуть виникнути в будь-якої жінки, в будь-якої людини. Але згодом ми з'ясовуємо, що є причиною тих запитів, як довго те триває, як вона з тим справляється, чи є в неї коло підтримки, хто їй допомагає. Ми працюємо так конфіденційно, і жінка впевнена про те, що вона може не називати своє прізвище. Ми не запитуємо, з якого саме вона міста. Важливо стабілізувати себе, важливо, щоб кожна жінка знала про те, що вона може краще існувати, вона може покращити свою якість життя. Під час міжнародної конференції у Києві щодо відновлення прав тих, хто постраждав від сексуального насильства, пов'язаного з війною, віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина презентувала спільний проєкт уряду з глобальним фондом. Програма поки що пілотна і дозволить виплатити проміжні репарації у розмірі 3 тисячі євро кожному постраждалому. Для того, щоб відновитися, потрібен ресурс. Постраждалі від сексуального насильства під час війни не можуть чекати на класичні репарації. Не можуть чекати, коли закінчиться війна і Росія сплатить відшкодування. Тому діяти потрібно негайно. Для суспільства ця система дає можливість не тільки сказати «ми з вами, ми хочемо допомогти», але й можливість почути їхні голоси, їхні потреби у відновленні справедливості. Таку одноразову допомогу до 31 березня отримують перші 40 українців, які зверталися до громадських організацій, центру врятованих або ж до правоохоронців. Кошти виділить глобальний фонд. Щоб їх отримати, треба пройти певну верифікацію. Проте урядниця запевняє, все приватно. Гарантується повна конфіденційність, є протоколи взаємодії, які дозволяють мінімізувати травматизацію. І це не лише процес ідентифікації, це процес роботи з психологами, взаємодії, комунікації, супроводження людини. Це робота через центри допомоги врятованих, які забезпечують роботу з кейс-менеджером, з людиною, яка супроводжує тебе весь час, роками, скільки це потрібно. На тепер є 274 офіційно зареєстровані випадки сексуального насильства, зумовленого війною, і тисячі тих, про які невідомо достеменно. Звернутися за репараціями може не тільки постраждалий, а й його представник. До жовтня планують профінансувати 500 осіб. Дізнатися більше інформації про виплати можна у громадах. Олександра Кулібаба, Микита Воробйов та Ігор Сулій, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне». На цьому випуск завершуємо. Команда інформаційної служби каналу «Рада», дякую вам за довіру. В студії підсумків цього вечора для вас працювали Ольга Будко та Андрій Сяніцин. Тримаємося, бережіть себе та своїх близьких. Ми обов'язково переможемо. Марафон «Єдині новини» триває. Команда каналу «Рада» в ефірі до 6 ранку. Не перемикайте.